Хочу еще раз сказать знаем слава нашему Господу. Молодец, что слушает все, что сказать после братьев. Но добро мы знаем и верим, что нас есть Бог живый. Аминь. Нас есть Бог живый, и чует наши молитвы, знает каждого нас по имени. И Христос сказал, и волосы ваши, похоронные головы вашей. Я поправлю. Чуете? То я не знаю наши хвороби. Я не знаю наши немощи. Я не все знаю. Коли волосы порахували Господи, а я не знаю, я порахую. То я Господь знал наше життя. Такий наш Господь. Вот такому маємо наше сила Бога. Амінь. Який ніколи нас не посажає, якщо ми твердо дивимося нашого Господа. Бо ніколи не посажає. Він завжди з нами. Амінь. Він буде завжди перед нас. Він буде зразу в нас, коли ми повністю віддаємося його собі руки. Слава нашому Богу. Нам нічого боятися, що якась хвороба мама чи що, тому що знаємо, як чудесний лікар. Ісус Христос Син Божий. Амінь. Він є той, який робить чудові операції без скальпеля, без наркоза. Він робить чудові операції. Такий вам Господь. Слава Ісусу. О, Господь Бог! Вам все розказати, як Бог чудово робить, амінь. Знаєте, недавно чоловік прийшов до мене і каже, знаєте, мама, велика гріха в нас пані. Я вже мався бути прикутий до колацьки. Мама, Ілася, що ти мені і добре стало, і він мав хвороби. Тому піду повівся до врача. Стали мене помирати, добитися, прочищати. І каже, слухай, ти знаєш, що ти мабуть штурна. Одна вестика таке чорця є. Бач там кого. Рижа зашита. І так акуратно, хорошо зашита рижа. Бо десь не може шло. Нема. Такого маємо чудового Бога. Амінь. Стоїть йому сумніватися. Стоїть йому не вірити, де він молодь. Стоїть йому. Хіба стоїть твердо духа. Бог охороняє цього світі. Що в мірі. Алілуя. Слава Ісусу. А на твердо духа Господь не охороняє. Не зовріє. Я би хотів, щоб ви дара молодежі. Як апостола Божого. Господь каже, овечки знають голос мій. За другими йдуть, а тільки за своїм пастором, за мною. Амінь. Бо завтра, якщо ми християни, ми повинні чути голос Господа. Амінь. Написано, всі ведемо Духом Божим. Що є? Сила Божія. Амінь. Слава Ісусу. Слава Ісусу. Нам треба задуматися, а що я новоділаю? Що я новоділаю Духом Святим? Що я чую голос Господа нашого Ісуса Христа? О, брат, сестра, блаженна та сестра, блаженний та брат, який чує голос. І цим голосом водиться. І цей голос ніколи не піде, тому що той голос є Господа Ісуса Христа. Назад родині. Ми вже знаєте, всі християни колишні, ви знаєте, вам дуже приємно. Я вам завидую всім. Назад родині, що ви спокійно, мирні, тихі. Владами не мали угрози. А скільки нам було угроз? Скільки нам сказали, сухарі вже, слушай, хватить нам з тобою боротися. Скажи, що я слухаю, слушать сухарі, ми приписали. А я кажу, а вони вже давно не готові. Все. Мати та сестри, як сьогодні хочеться славити Бога? Хто сьогодні так ясно нам? Щиро, щиро
сегодня щиро про Господа Ісуса Христа. Хто пред'яснює, а? От що. Зробили заново плене, поз'ясав перед. Вічне Ісуса Христа, що мав бути об'яттєв святих. Амінь. І за рук ніхто не похитить. Амінь. Ніхто не ходить за рук, тому що ти є рука Господа. Скільки сьогодні, сестри, я вера, бувало щастя. Скільки є сліз, скільки безсумнівного. І день і ніч звати мене до Господа. Це не знала. Мамо, мені жан, останній пан заноситься, мовте, жалко подивитися. Молоді діти з раком, молоді дівчата з раком, молоді хлопці з раком. І всі хочуть почати оздоровлення. Я вам казав, дійсно взяти ранок Ісуса Христа і ваше оздоровлення. Амінь. Амінь. Мамо, це недавно четвер, і шо, я думаю, що це таке? Все, що не подивити вам, подяка Богу. Я не знаю, хочу подяку Богу. Я хочу знати подяку Богу. Молися, Бог сил, Бог благословив, Бог благословив. Одна мова святочка. Подяки до Бога. Потому ти звонила, батько був матір. Негнавний лист, зімався з нами. А зараз вже заставає матір молиться. Зазвичай мати вісти, то Господь робить, амінь. Він міняє серця, забирає камені серця, обгорає плотиніє. Слава Богу, взяти мені, такий мир Господь. Дійте, хочеться мені молитися, але хочеться сказати, знаєте, з Господом, що не радісно. Бо ніколи не підведе тебе, щоб ти був постижений, амінь. Бо взагалі Бог живий, амінь, з нами. Знаєте, вона разу поплювала в нас у рік, була на селі, що осінню Божі цього, що робить, оздоровляє і благословляє. І бачив, на сон згори жіночку на носилках робочих хвору і положила її під мною. І дивилися всі, думають, що ж тут ти можеш там робити, а? Я добре знаю, Господь ніколи раби і рабусі не постижає. Ніколи. Я підійшов до Гаї. Дивіться Ісуса Христа, Сина Божого, Богу. Дивіться Боже, я взяв наші дроби, взяв наші немощі. Рано озвався, ти дивився, вірю. Якщо це будеш, я тобі кажу, ім'я Ісуса Христа, стань мене твоє, а твоя гроба, хай не твоє. Раз на завжди вона піднялася, стоє, що масли, поправила своє плаття і пішла під гору своїми ногами. Все заніміли. Я хочу сказати тебе, сестри, що нам тільки не говорити слова, слова, слова. Це не висило, що я хочу там фрукт взяв, чоловіч. І Слава каже, який він хороший, який ананас, який він чудовий, який він смачний, який так далі. Говорив, говорив, він взяв мишку і пішов з ним. І нікому не дав не попробувати. Не знаю, Слава покаже, пустіть, і ви бачите тебе, Господь, амінь. Слава Богу. Я хотів би, щоб всі нормують, пустіть, да, Господь, амінь. Тоді ти ніколи не вийдеш від Господа. Ніколи не підеш цей світ, тому що ти посила, ти посил, як Бог Господь. Яка Божа Батюша, хто мене може вивчити облік Господі? Хто? Скот, молота, горло, нищета. Ніхто не може вивчити облік Господі. Скільки цього, сестри, помає краще, потім розширилося багато, і тут все сіти. Куди тобі йти? Яка? Казав Петро, куди нам йти? Треба говорити вічне життя, амінь. Слава Ісусу. Нам треба держатися Ісуса Христа. І коли держатися, і Бог буде нам на встречу, і Бог буде це передати нам. В 90-му році мене попало і просив мене в Австралії як місіонера. Всім слов'янські церкви вам пропонувати слов'янським народом. Ви знаєте, попала така церква.
городе Аделаиде. Молодежи богато, идеи богато пришло и у верующих. Проповедуешь мертвого сидеть. Но мама от подвижения духовного. Но молятся, обнимаются, сидятся у меня на собрании. И думаю, куда я попал теперь, а? Обнимаються, ісповідуються, плачуть, просять прощення. І вдалася церква. Яке сила Господь. Амінь. Слава Богу. Амінь. Після цього покарання, після цього родання, після цього плача, Бог став оздоровляти. Бог став оздоровляти. Бог став посвятити за тим. Але знати там інший Бог. Бачите, де? Якого розміра? Дух Святий розбив. Слава Богу, сестри. Я хочу би, дорога молодежь,
что все были наполнены Божьей благодатью, Духом Святым. Я пожелаю мне, чтобы вы чули голос Господа Иисуса Христа. И да, Дух Господу, там свобода, там не зовите синдромы, и всяких неподобных провинцев, там не зовите, там только слава Богу, аминь. Аллилуйя. Сколько всего прогрешения за важность всяких, вместо всего. Вы знаете, аминь, что когда будем иметь право выразить, попрощать, Сынность Господа, почувствуйте, Сынность Господа, почувствуйте его. Иисус скажет, звали я Господь. Аминь. Аллилуйя. Вот, он разу привел хоробист один служенку, конечно, Советского Союза. Она его вода, овса трясется. Я под руку припаду. Я кажу, давай, я помню с сатанинскими духами. Стал мне не помогать в двери. Стал молиться. А мы сидим в жабце. Мы помните, даже фуражку мне не скину. Вот стал молиться с той женой, поднялся. И она упала на пол. И у меня было в таком тесном платье. Я бачил, как мои шары такие, такие маленькие, полетели. И ходил вокруг, я понял, что там бесы. Я понял, что там такие полные меня, я помню с телом. Я понял, что он там молился до остального шарика, что вышел. Я молился и вышел. Все вышло. И он же уже спит. Я побуждаю. Ну, вставай. Встала. О, я уже бачу. Бачу на стене, який у вас гарний цветочок. Я вас бачу. А маска кадра же комнате прыгати. Ти ж прыгай. Скажи, я буду знаю. Ви дивися. Визнували шапку свою і каже, слухай, всі мої зарплати, всі мої гроші, ви на тебе, скільки років. А ти ще не 15 років зараз здоров'я. Такого буде, я буду служити. Стою прыгала, тілу шапку взяв і став славою Бога. Амінь. Написати. Вот потребен Иисус. Все потребен Иисус. Мы знаем, мы не делаем это. Мы знаем, мы не делаем это. Хотите, чтобы Бог дал Богу? Вам Бог даст силу. Вам даст Богу, вам не знаю. У нас есть все. На силу Бог богатый. Мы знаем, и Иисус из этого знает. А как мы богатые, как вообще эти девчатки? Бог сады, аллилуйя. Бог сады, мы говорили. Вот мы сами Бог сдал по мамусу, и мы были сыны тебе. Поехал ты с этим с Харкова, вот, и я подарил взял. Вот, больше сейчас Бог вошел тебе, таки, без этого мы. У меня в сады. Все было там на дозу расшарованные. А яка моя доля? А яка моя життя? Ой, ты иди до Господа. Иди до Иисуса Христа. А Бог знает, как ты благословить. Аллилуйя. Слава Иисусу. Это часто бачу в горе людей. Дуже часто. Ты же тебя не вижу, чего? Сырком на ней. Она не есть, когда ты не уже под ней. Она на костелах. Молода девчина. Сырком. Она скоро расправляется за ровью. Я кажу, знаешь, что? Я помолюсь от твоей ногу. Но сын распухша. И вот сказали, немедленно ампутовать ногу треба. Немедленно треба отрезать ногу. Ну что ты, а, девчина, без ноги. Помолилися за неї, кажу, езжай. Зеркало в тебе щезне. А ногу ти славу вже виправляй. Зачем засипався, що якийсь мотоском назад, назад. По 100 мм ногу дав. І ногу він тебе приймає. Часто на місце не привозять. Нога ходає, а на сьогодні до плечі з'єднує і до плечника, і не болить. Ну, чого ж ти ногу не розвинула, а? І що я виказав? Що ти не розвинула? А, знаєте, виказав, але я пробував, але крепко болить. Але, слухайте, помоліться за мене, щоб Бог дав мені чоловіка. Йой-йой-йой, ой, там не цього не варило.
Кто тебя возьмал? Скільки красавиць, скільки молодежи, всього, а хто з візьметами з костелами? Хто тебе візьме? Ну, дивиться на мене. Я не дивився. Ви поняли, що я не хочу молитися? Я впала на коліна. Знаєте, я бачу, як сестри плачуть. Брати те, що я не замічав, так то добре. А сестри бачу, я плачу. Мої які сльози були невикновені. Мої боялися сльози прямо ручейком. Я не витримав тієї молитви. Я помолився, Боже, ну дай їй долі. Дай їй чоловіка. Ви знаєте, через 2 години писав мені відкритку на свадьбу. Я виходжу, взяв мене за хлопця. Що я взяв дякую в церкві? О, слава Ісусу! Хвала Богу, за Богу, ти молодеж! Я не буду молити вам до вечора і до ранку, який сила Бог. Але ми зробили молитися. Щоб ваша віра вкрепла, щоб ви моя ваша була з вами, щоб ваша Господа вона вас титкає туди на Господь. Амінь. Але ми говоримо, що слава Богу, Боже моє. Ви бачите тяжкі мої різні, мені вона спосилися. Що з нас такі мені? Ми тварили славу Господі. Ми з вами підіжали 300 метрів від Бог. І я брався за цього ящика, де так підлучили те спосну гладь, і вона мене б'є. Я свободно держуся, мене б'є. Бо я не знаю, що тут почув вони. Вони прямо то все заглянути в цю папір. Але вона все дивиться. Каже, да, дійсно, ця людина невикновена. Гляну, за ящиком всім. Це все Бог підключений. Який я Господь мій. Слава Ісусу. Щоб я можу таку Бога вислалити? Я не можу таку Бога не молитися? Я прошу всю молитися ще до Господа. І хочу сказати, хто вірує в мене, скажу, я буду рідки надіжі мені. Слава сказав, у мене каже там, о, як би було б чудесно, що з тільки молодежі, а я ще більше не скобиці. І ці кладики буде живої. Саме наше. Що ми було? Це ж вона не скобиці, а? Що ми з нашим крабом? Рані це буде живої, щоб не було, а? О, я накидався, щоб Бог мав мене себе. О, там до молитви. Хто впаде на цьому місці? Ну, подивіться, що руки, що вже. Є руки. Є. Є руки. Є руки. Що може хто тебе знати? Хто я впав? Вернувся зараз. Бачу руки, бачу, брате. Бачу, сестри. Знаєте, ми будемо говорити так. Хто хворий? Тепер нам не до мене, не до братів, а до самого Господа. Вашу руку бачу. Можливо, вашу руку вважається молитва, вважається на своє хворе тіло. На своє хворе місце, де ви говорили. Прожи пану руку. І дякую Богу за зцілення. Амінь. Слава Ісуса Христа, завтракуй. Вона ця жінка, Аврора, і за того Завгоровичу, каже, прийшла, зуб великий, то не дай Аврора, і ти не Божу руку, ми стали ті гори. Ой, який Господь, амінь. Це він не вимовився. Прийшла, з таким великим вимовився на мене, хочеться проспалися чотири. І каже, Господи, якщо ти тут не знаєш, то ти не робити з нами, вирішували. Що ж ми? Можете, що гарно у свою праву? Гарно на мене! Гарно! Гарно на мене! Слава Ісусу! Одна обличала мене жінка. Одна обличала мене жінка. Чому ви боїтеся? Що покоробить, а? Чому ви інтересуєтеся? Ви помогли за цю хлопчика по руку. І я всі вигляд в поразі. Я не гавую мою повністю. І сьогодні пішли ти чоловічок. Перевезли по заказу. І ви не спішили вас на кривару. І каже, божечко мій Боже. Я ти знаю, що мене можеш постілим. А як ти чоловіка постіл? Я не знаю, що ви самі. О, який вам Господь. О, який вам Господь. Мати сестри, я б розказав, що до них хвилинці там Ісуса Христа.
души. Мы летим с Христом, а именно со Христа. Я тебя люблю, Аллах.